По Одесі нанесено ракетний удар 6 ракетами за допомогою стратегічної авіації. Виліт орієнтовно з напрямку Росії, з Каспійського напрямку. Наслідок влучання 4 ракет пошкоджено цивільне підприємство в житловому районі міста. Після ракетного удару спалахнула пожежа. Підприємство має виготовлення меблів, тому є вибухонебезпечність через лакофарбувальні вироби, які там зберігаються. Отже, на місці працюють рятувальники, фахівці вибухотехніки і слідчо-оперативна група. Наразі інформації по постраждалим немає, але вона уточнюється. Ще 2 ракети влучили в вже пошкоджену злітно-посадкову смугу Одеського аеропорту. Також пошкоджено привід керування польотами аеропорту, тобто радіолокаційна спроможність аеропорту пошкоджена. Давай, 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 давай